Всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний стиліст. Дівчатка, сьогодні буде шопінг-лук, але на яку тему я поки що не знаю, так як тільки збираюсь на зйомку. Ви, напевно, здогадуєтесь, так як прочитали назву відео. Дівчатка, також хотіла додати, що вже стартував великий літній розпродаж в таких брендах, як H&M та Reserved. Отож, якщо вам подобались якісь речі з моїх колишніх шопінг-влогів, тобто моїх минулих шопінг-влогів, то зараз ви зможете їх придбати за доступною ціною. В таких брендах, як Zara, Масімодуті Кос, ці знижки стартують трошки пізніше, ближче до липня місяця. Це хороший шанс, щоб ви придбали ті речі, які вам колись подобались, взуття, сумки і так далі. Особливо звертайте свою увагу на хороші піджаки, пальто, взуття шкіряне, сумки шкіряні. І придбати такі речі за доступною та вигідною ціною. Отож, не буду вас довго затримувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте, що сподобалось найбільше. Всім велике дякую за підтримку, дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Дякую, хто підтримує в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. Не забувайте підписуватись, якщо все ж таки ви дивитесь мої відео, то, напевно, ви не просто так на них заходите, щось вам все ж таки подобається в мені або в моїх шопінг-влогах. Отож, не забувайте також і підписуватись. Переносимось до примірочних. Всім приємного перегляду. Дівчатка, я знаходжусь в бренді Zara. Знайшла для вас непогані позиції. І, напевно, сьогодні, можливо, буде повністю випуск з Zara. Всі найкращі позиції, які я знайшла. А, можливо, ні, ще не знаю. Отож, на мені така дуже цікава, напівпрозора, така в стилі Сен-Лоран спідниця з паєтками та ось такими деталями. Відразу скажу, що таку спідницю потрібно брати більшою. Вона на мені в розмірі XS, я її застібнула, по боковому шву є блискавка. Позаду є розріз, і вона така наче подвійна. Бачите, ось ця така тонесенька тканина напівпрозора. І нижня тканина, вона також напівпрозора. І ще є ось така по низу деталь. Виглядає вона, до речі, дуже цікаво, мені сподобалось. Зазначу, що, звичайно, це і верхня, і нижня частина пише, що це 100% віскоза. Тому, можливо, навіть і непогано. До речі, як центна спідниця в образі, мені вона дуже подобається. Але зазначу, що на мені розмір XS, і ви можете бачити, що це не зовсім моя довжина. Тому зверніть свою увагу, що ці спіднички зовсім не тягнуться, і беріть їх на 2-3 розміри більше. Тобто на свої параметри я взяла б її в розмірі M, для того, щоб вона була сіла трошки нижче, і щоб вона була максимально довгою на мій зріст, така, щоб була довга міді. І вона мені подобається, така акцентна деталь, акцентна спідничка в образі. Також на мені базова чорна ляна сорочка, вона на мені в розмірі S. В принципі, і по довжині рукавчика вона сіла мені добре, вона така напівпрозора. Ось на грудях є одна така кишенька. Не дуже мені подобаються білі гудзики в цієї сорочки, але маємо, що маємо. Склад тканини 100% льон і спущена лінія плеча. Досить такий, знаєте, щільний, приємний льон, але ви можете бачити, що він дуже сильно мнеться. Покажу вам її детальніше. Ось так виглядає. Дівчатка, додам, що в такій сорочці ляній вам не буде влітку надто парко, тому що вона така, знаєте, дуже тонесенька, дихаюча, напівпрозора. Якщо ви ось тут тільки два гудзики застібнете, трошечки послабите верх, трошечки, щоб низ ось так провітрювався, то в такій сорочці вам не буде в літній період жарко, не дивлячись на те, що вона чорна. І, звичайно, зараз вони представлені в різних кольорах. Також на мені ось такі нулі з гострим носиком, невеличкий підбір. І вони на мені в розмірі 39, і вони мені замалі. Розуміємо, що гострий носик завжди нам говорить про те, що він буде здавлювати пальчики, і за рахунок цього ніжка не доходить до початку взуття, і тому завжди слінбеки або мюлі з таким гострим носиком потрібно брати в більшому розмірі. Тобто, як мінімум, на розмір більший, в розмірі 40.
Дівчатка, продовжуємо. Я думала, що цей випуск буде виключно з спідницями, але я вам знайшла трендові штани в такий принт, наче зебра. Це 100% віскоза. Дівчатка, хочу додати, зверніть свою увагу на принт зебра. Так як я віддивилась літні колекції різних брендів, і хочу вам сказати, що принт зебра набирає обертів, і він замінить леопардовий принт. І ось зараз вже в тренді, так скажемо, і на мені ось такі штани з віскози. Вони на мені в розмірі М, вони мені ось так трохи вільні. По боковому шву є блискавка і позаду є резиночка. Покажу детальніше. Вони на мені в розмірі М і мені подобається довжина до підлоги. Покажу вам ось так. Довжина максимально до підлоги на ось ці малесенькі підбори. Звичайно, можна і взяти в розмірі S, тоді вони сядуть трошки вище, якщо ви, до прикладу, хочете поєднувати з плоским ходом. Але в розмірі M мені подобається, як вони виглядають. І склад тканини 100% віскоза, тобто дуже приємна, м'якенька, гладенька тканинка. Ось так. Дівчатка, в такому образі в літній період вам буде дуже-дуже комфортно за рахунок ось такої легенької льонової сорочки, за рахунок легких, приємних до тіла штанів з віскози і в таких мюлях на невеличкому підборі. Дівчатка, обов'язково коментуйте, як вам такий образ в чорно-білих відтінках. Дуже зручний, дуже розслаблений і для більшості дівчат та жінок він підійде. А взагалі це моя улюблена комбінація – легкі штани з віскози та сорочка. Дівчатка, рухаємось далі. І наступний ось такий цікавий образ. На мені дуже гарного кольору спідниця. Вона така, знаєте, досить об'ємна і дуже сильно тримає свою форму. Вона має такий зжатий ефект. Ви можете бачити по нижньому краю. По боковому шву є блискавка і вона в такому приємному фісташковому кольорі. Спідниця на мені в розмірі XS, на мої параметри сіла вона ідеально по талії, але я зазначу, що вона дуже сильно збільшує лінію стегон. Ось дивіться, вона дуже сильно така об'ємна і наче так тримає свою форму довжиною міді. 100% бавовна, така досить щільна бавовна. Покажу вам її детальніше. Дівчатка, хто хотів би додати собі трошечки об'єму в нижню частину, то таку спідницю 100% можу рекомендувати. Також на мені ось такий кардиган в такому молочному кольорі на гудзиках. Гудзики функціональні, короткий рукавчик. Тут в складі тканини 50 на 50 поліестер та бавовна. І є ось такі невеличкі перлиночки. Непоганий кардиганчик, такий трошечки в стилі боку, легкий, розслаблений, з будь-якими шортами, штанами. Можу рекомендувати до нього придивитися. Він дуже приємний, м'якенький. І спідничка на мені в розмірі XS, кардиганчик на мені в розмірі S і по плечам сів добре. Дівчатка, також на мені нові такі ось шльопанці з стразами. Взагалі, я не дуже полюбляю такого плану шльопанці, але ці мені подобаються. Вони маломірять на мені розмір 40, і розмір 40 підійшли добре. Непогано виглядають, вони, дівчата, текстильні, не шкіряні, і в мінімалістичних образах виглядає це так, ну, досить цікаво. Не можу сказати, що я фанатка такого взуття, але ці непогані. Покажу ще ось так, як вони виглядають. Там різні стрази, наскільки бачу, жовті, оранжеві і зелені. І в цьому образі, до речі, ось ці шльопанці виглядають лаконічно.
Дівчатка, рухаємось далі. І наступний на мені ось такий трендовий образ. І трендовий він за рахунок чого? За рахунок спідниці, а силуету в білому кольорі. Ось ви можете бачити, наскільки вона об'ємна, але вона дуже легенька, дуже приємна. 100% бавовна верхня тканинка та 100% бавовна підкладка. Є підкладка, тому вона не буде світити. І мені подобається, що тут так досить багато тканини. Вона приємна, м'якенька, можливо, буде трошки мнутися, але виглядає це в літній період непогано. Ось так покажу. Бачите, вона має ось такі наче вставки тканини для того, щоб бути трошки об'ємнішою. Вона на мені в розмірі S і сіла вона мені в цьому розмірі. Ну, вона така, знаєте, трошечки вільна, але сіла мені добре. Меншу я б не брала. І з цими шльопанцями також виглядає непогано. Ось так покажу тканинку. Тканинка дуже легка, м'яка та приємна. Також на мені ось такий дуже приємний, приємна жилетка з льону та віскози з такими цікавими зав'язками. І знаєте, хотіла сказати, що ці такі топи або жилетки з такими зав'язками в стилі Гані мені не надто сильно подобається, але ось саме ця жилетка в такому приємному топовому кольорі, вона не бежева, а така трошечки і не бежева, і не сіра, така трошки топова. Саме ось ця жилетка з зав'язками мені подобається. Вона на мені в розмірі XS і на мої параметри сидить вона добре. І, до речі, під неї можна одягнути білизну, якусь таку плюс-мінус лаконічну, тілесну, до прикладу, або чорну, але плюс-мінус лаконічну. Її майже і не видно, тому що ці зав'язочки закривають. Якщо така буде проста лаконічна білизна, то буде все окей. І з такою спідничкою А-силуету мені подобається дійсно. Дівчатка, обов'язково коментуйте, що вам сподобалося найбільше. Рухаємось далі. І ще одна така досить непогана спідниця в тигровий принт. Вона з таким драпіруванням, з такою деталькою. Покажу детальніше. Ось така деталь. Позаду вона має блискавку. Ось так вона йде на запах. Дівчатка, в складі тканини тут 52 льон, 48 віскоза, тобто вона досить така приємна, щільна, не буде вам світити. Така спідничка гарно підійде як і на пляж, на купальник, так і в поєднанні з такими простими, до прикладу, простою жилеткою в чорному, бежевому, молочному кольорі або навіть з простою майкою алкоголічкою в різних таких кольорах, до прикладу, кольорах, як знаходяться над леопардовому пронті. Вона мені сподобалась і зазначу так, вона на мені в розмірі M. Ви можете бачити, що вона мені вільна. Ось так. Але, якщо чесно, вона зовсім не тягнеться, тому меншу я б не брала. Мені подобається така вільна, розслаблена посадка. Так, дівчатка, і ось тут показую такий лаконічний образ з шортами. І, до речі, шорти мені сподобались. Отож, на мені такий топ напівпрозорий. Рукавчик мені не дуже сильно подобається, тому я його зовсім підтягнула вище ліктя, тому що ось такий мені не дуже сильно подобається. І ось це такий топ в стилі поло, в складі віскоза та поліестер, і на ньому такі малесенькі, наче лелітки, дуже виглядає лаконічно, він напівпрозорий. До речі, дівчатка, під світлі напівпрозорі топи ми можемо одягати чорне або якесь кольорове бра. Зараз це не рахується якоюсь стилістичною помилкою або щось таке. І шортики мені також подобаються в складі тканини, також віскоза та поліестер. Дві бокові кишені, вони трошечки світять, є по два защіпи з кожної сторони. Трошечки вони світять, але не критично. Приємна, дуже легесенька тканинка. І це саме та модель шортиків. Знаєте, така лаконічна модель для міста хорошої довжини. Ось так вам покажу. Я доповнила, звичайно, ось цими мюлями, які вже вам показувала. І ось так виглядає лаконічний такий
образ для міста з шортами. Але зазначу, дівчата, що для того, щоб вони мені були правильної довжини і правильної ширини, щоб мої ніжки були наче олівчик в склянці, то я взяла ці шорти в розмірі М. І менші я б не брала на свої параметри. Тому звертайте свою увагу, що шорти в 2024 році повинні сидіти ось так, як ви бачите зараз на мені. І ось в такому образі ви спокійно можете гуляти по місту. І в таких шортиках. Дівчатка, нагадую, що топ на мені в розмірі S сів, він на мене добре. Шортики на мені в розмірі M також сіли добре. Більші, менші я б не брала. Дівчатка, я плавно перемістилась в бренд Reserved і на мені перший ось такий в'язаний комплект в масляному кольорі. Показую вам більш детально тканинку. В складі тканини тут 45% це бавовна, решта полієстер. Тканинка приємна, мені подобається. І ви можете бачити, що тут потрібно підбирати тілесну білизну. Топ на мені в розмірі S, і ви можете бачити, як він сів по довжині. І S мені подобається, але, можливо, я взяла б навіть розмір XS. Також на мені спідниця. Я взяла її в розмірі M, тому що я наперед знаю, що ось такі в'язані речі будуть трошки мало мірити. І вона, ось дивіться, вона мені сіла прям ідеально. Ну, тобто тут є резиночка по талії, так? Ось так, вона трошечки подається, розтягається, але меншу б, звичайно, на свої параметри я не брала. І в розмірі M вона мені майже максі. І ось так вона виглядає по нижньому краю, трошечки наче розходиться донизу. І зазначу, дівчатка, що ось такі трикотажні в'язані спіднички будуть вам виділяти стегна. Якщо у вас об'ємні стегна галіфе, то ось така спідничка їх максимально виділить. Тому що за рахунок ось цієї фактури тканини ці спідниці додають в стегна трошки об'єму. В загальному мені костюмчик сподобався, трендовий масляний колір, тому придивіться і не забувайте, що розпродаж резерви вже починається. І на мені ось такі шльопанці, вони з преміум колекції резерви, вони на мені в розмірі 39. Сіли прям впритик, і це натуральна замша, наскільки розумію, так як вони з преміум колекції, і всередині вони наче з такого джгута. Є тільки один, вони дуже зручні, мені подобається, і до цього костюмчика підійшли ідеально. Єдине, що скажу вам, вони досить важкі. Тобто майте собі на увазі, що вони такі вагомі. Але виглядають дуже гарно, так базово, і гарний такий базовий колір. І до цього костюмчика ось так виглядає, мені подобається. Дівчатка, рухаємось далі. І наступний такий цікавий образ – це поєднання чорного кольору та ось такої масляної спіднички в асилуеті з дуже великою кількістю тканини. І тут ще цікавий такий прийом, як поєднання текстур. Тобто гладенька віскозна тканина та ось така бавовняна тканина з вишивкою. Отож, на мені сорочка з вишивкою. Сорочка в чорному кольорі. Мені вона подобається, укорочена. Ось так зроблена по нижньому краю. Спущена лінія плеча. Вона на мені в розмірі S. І мені подобається, як вона сидить. Але, можливо, можна приміряти і розмір XS, щоб вона, знаєте, була трошечки коротша і закінчувалась, до прикладу, на рівні моєї талії. Ось так, трошечки вище. Бо зараз вона, бачите, трошки нижче. Але це вже на любителя, ви приміряйте та обирайте свій розмір. Склад тканини – це 100% бавовна. І по нижньому краю рукавчика також є ось такі детальки.
Також на мені спідничка зі 100% віскози в асилуеті, і вона на резинці, має таку досить велику кількість драпірування. Дивіться, вона на мені в розмірі М, резинка сидить в принципі вільно, але вона з мене не падає. Ось ви можете бачити, що не падає, тому, скоріше за все, вона маломірить. Плюс мені подобається в цьому розмірі М її довжина міді. І це 100% віскози, і мені подобається така велика кількість тканини. Єдине, що ось ця резиночка трошечки її, знаєте, відсилає в спортивний стиль, що мені не дуже подобається. Тому я підібрала таку сорочку, яка буде закривати ось цю резиночку і буде це виглядати трошечки лаконічніше. І ці шльопанці і підходять і до цього образу. Ну і, звичайно, спідничка в бренді Reserved представлена ще в декількох кольорах. Зараз не пам'ятаю яких, але ви можете на сайті переглянути. Дівчатка, взагалі планувала вам сьогодні зробити огляд спідниць, актуальних, гарних, але скажу вам відверто, не знайшла велику кількість гарних спідниць. Тому яку кількість знайшла, таку показую, а решта такі допомагаючі речі, які вже разом зі спідницями вирішила для вас показати. Дівчатка, рухаємось далі. І на мені наступна спідниця в такому чорно-білому принті в асилуеті і довжиною максі. Я зазначу, що всі мої параметри будуть в описі під відео, а також всі посилання на всі речі, які ви сьогодні побачите. Отож, спідничка в асилуеті, спереду вона має один ось такий розріз. Також вона має дві бокові прорізні кишеньки і по шву є блискавка. Відразу скажу, що по талії вона мені вільна. Я взяла її в розмірі М, і, звичайно, по талії вона мені вільна, а спідниця в асилуеті повинна по талії сидіти вам ідеально. Мені подобається довжина. Мені, скажу так, не можу сказати, що я 100% кажу, що ось такий принт є якимось актуальним або щось таке, але він, скажімо так, він в ахроматичних кольорах, такий молочно-чорний, і він не є надто кричущим, і плюс за рахунок того, що він в ахроматичних кольорах, то я можу його припустити в міських образах жінок. І мені подобається довжина, вона майже максі, тому врахуйте мій зріст. Також на контрасті я додала ось таку сорочку, вона укорочена, покажу вам ось так. Це 100% льон, ось така вона широка, спущена лінія плеча, але я зазначу, що вона на мені в розмірі М, і я взяла б її меншу, тому що хотіла б трошки коротший рукавчик. І рукавчик, покажу детальніше, ось також має ось таку біленьку вишивку. Виглядає це гарно. Я хотіла б її коротшу, але, звичайно, якщо ви візьмете більшу сорочку, то така сорочка буде здатна навіть заправлятись в поясні вироби, тому що в загальному, коли ви хочете стилізувати спідничку в асилуеті, то я вам рекомендую завжди верхні топи або сорочки заправляти в спідничку. Таким чином ви видовжуєте свої ніжки та акцентуєте свою зону талії. І покажу тканинку більш детально. Ця тканинка така гладенька, 100% бавовна, підкладки вона не має і вона не світить. Вона на мені в розмірі М, завелика. Сорочка на мені також в розмірі М, також завелика. Але, звичайно, дівчата, ви обираєте той розмір в залежності від того, як би ви хотіли, щоб на вас річ сиділа. Вільно або проталено. Дівчатка, знайшла для вас ще непогану сукню в білому кольорі, довжиною міді. Вона відрізна по талії і має таку донизу спідничку асилуету. Вона має підкладку і верхня частина, і підкладка – це 100% бавовна. Ви можете бачити, що вона трошечки світить, тому потрібно буде під неї одягати виключно тілесну білизну. Добре сіла по плечиках, функціональні гудзики, відрізна по талії. Ось такі рукавчики. Не можу сказати, що ось ці рукавчики такі, знаєте, трошечки в такому дівчачому стилі, що мені дуже сильно подобається, але сукня непогана. Вона на мені в розмірі М, і зазначу, що вона мало мірить.
тому що по плечам в розмірі М вона мені сіла ідеально. І мені подобається довжина міді. І ось цими шльопанцями вона також підходить в комплекті. І, до речі, для тих дівчат та жінок, які минулого тижня писали, що сукні неносибельні, надто відкриті, надто закриті, з тонкими бретелями, то ось таку сукню можу рекомендувати. Тут і закрите декольте, тут і не на бретелях, а закрита лінія плеча, і довжина міді, і все, що потрібно, і спідничка А-силуету, до прикладу, яка може приховувати, можливо, якісь деталі в нижній частині вашого тіла. Тому ось ще таку цікаву спідничку, вибачайте, цікаву сукню для вас знайшла в бренді Reserved. Дівчатка, обов'язково коментуйте, що сподобалось вам найбільше.